найбільш поширена трансплантація – це трансплантація нирки. Проблема відсутності донорського органу – це відсутність уставної практики в Україні констатації смерті головного мозку. Забір донорських органів відбувається у людини, в якої констатована смерть головного мозку, коли виникає клінічні показники для діагностики смерті мозку, необхідно обов'язково проведення цієї процедури. Процедура складається із клінічних, інструментальних досліджень і проводиться консиліум лікарів і повністю виключає ймовірність похибки. На жаль, в Україні протягом років констатація смерті мозку є поодинокими випадками, хоча ця процедура має виконуватись незалежно від до трансплантації. Змінили кримінальний кодекс, 143 статтю кримінального кодексу, яка звучала чинної редакції. Діюча редакція була з 2001 року і звучала, що порушення порядку трансплантації і виникає кримінальна відповідальність. При цьому чіткого визначення порядку трансплантації не існувало і на даний момент не можна сказати, що от є от визначення, що таке порядок трансплантації. І це створювало ризики, що будь-якого лікаря, будь-яку особу, яка має відношення до трансплантації, можна було притягнути до кримінальної відповідальності. Зміни в цю статтю Кримінального кодексу полягають в тому, що чітко конкретизували, що порушення порядку застосування трансплантації, при тому умисне порушення, яке призвело до важких наслідків для потерпілого, і тільки тоді виникає відповідальність. У нас відсутні реєстри, загальноукраїнський реєстр осіб, які потребують трансплантації реципієнтів. У нас відсутні протоколи, от чіткі протоколи лікування, коли виникає момент, коли людина потребує трансплантації і вона має скеровуватись в реєстр. Немає чітких протоколів, немає реєстрів, в який скеровуватись. Ну, зараз ми це змінюємо. Загальноукраїнський реєстр тих, хто потребує трансплантації органів. І коли появляється донорський орган, згідно чітких критеріїв, прозорих, має бути пошук вже підходящого реципієнта, з яким підходить цей орган. І на виході ми отримуємо з пару донор-реципієнт, встановлену автоматичну системою без втручання людини, скажімо так. Золотий стандарт – це іспанська модель. Тому що Іспанії вдалося досягти найбільшої кількості донорів на мільйон населення. І в принципі те, що трансплант-координатор в закладі охорони здоров'я, спілкування з родичами, ну, чітко визначена людина, яка от іменно відповідає за появу донорського органу, трансплант-координатор, це є елементи іспанської моделі. Різні рівні трансплант-координації – це теж елементи іспанської моделі. Трансплант-координатор – це людина, яка спеціально проходить спеціальне навчання, в тому числі для спілкування з родичами. І змінами в законостаннями також йому дозволено залучати на безплатній основі моноволонтерів чи священника, якщо родичі потребують цього, потребують якоїсь психологічної підтримки. Це збільшує інструментарій роботи трансплант-координатора. І трансплант-координатор, спілкуючись з родичами, пояснює їм реальність, яка наступила, про те, що, на жаль, близька людина вже не повернеться. Ну, є втрата, яку вже неможливо змінити. Але ця близька людина може врятувати ще декілька людей, які ще живуть, і вони можуть продовжити життя, якщо вони, родичі, дадуть згоду на те, щоб органи, які вже не потрібні їхній близькій людині, щоб ці органи продовжили функціонування в чимось іншому тілі. При підготовленому нормальному спілкуванні з родичами до 90% випадків родичі дають згоду на вилучення органів. Якщо один орган – три претенденти, є чіткі критерії по пріоритизації. Враховується час очікування, ургентність, наскільки, ну, наприклад, там нирка, або більш показовий приклад із серця, можна сказати, якщо є дві людини,
які претендують на один орган. Одна людина, можливо, вже очікує рік. Друга людина потрапила на очікування місяць назад. Але ця людина, яка очікує рік, ще може прожити прогнозовано ще рік або два. А людина, яка, можливо, місяць тому потрапила в листок очікування, але прогнозована тривалість життя, якщо нічого не робити, в неї місяць, два, три, то пріоритетність буде тому, хто в кого більше, в кого важчий стан.